дорогі українці, сьогодні Збройні сили України. Україна силахлы qüvvələri Donetsk vilayətinin liman şəhərini işğaldan azad edib. Bu barədə Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenski video müraciətində bildirib. Son həftə ərzində Ukrayna bayrağının daha çox ərazidə dalğalandığını deyən Zelenski işğal altında olan bütün torpaqların, o cümlədən Krımın qaytarılacağını bildirib. Дорогі українці, сьогодні Збройні сили України, а саме 81-ша окрема армійна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України, батальйоном Кульчицького, звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман в Донецькій області. Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України! Слава! Слава!